Сезон грипу та ГРВІ у розпалі. Закарпатці все частіше хворіють. Кількість зареєстрованих випадків вже третій тиждень поспіль тільки зростає. Частіше хворіють діти і навіть потрапляють у лікарні. Медичні заклади області вже заповнені на 4%. Симптоми ОРВІ дуже схожі. Це може бути підвищення температури, загальна слабкість, різні респіраторні симптоми, нежить, першіння в горлі, кашель. Тобто це все дуже індивідуально. Вберегтися від недуги можна, зокрема, провакцинувавшись. Зазвичай вакцина від грипу – препарат платний. Зробити щеплення пропонують у приватних клініках. Та цього року вперше препарати для вакцинації отримують сімейні амбулаторії. На минулому тижні область отримала вакцину для профілактики грипу. Це є ваксігрип тетра, це є джесифлю. Наразі буде здійснюватися оперативний розподіл між закладами охорони здоров'я. Доз для щеплення – обмаль. В першу чергу безкоштовно вакцинуватимуть осіб, що перебувають у групі ризику. Вакцина буде як для медичних працівників, так і для інших груп ризиків. Тобто це будуть і особи з хронічними захворюваннями, і діти. Так що потрібно звернутися до сімейного лікаря, уточнити, чи коли буде наявна вакцина в тій чи іншій амбулаторії, і можна буде записуватися на вакцинацію. Що ж розповідають жителі Ужгорода, як оберігають свою малечу від сезонних вірусів? Стараємося багато пити, не перехолоджуватися. Дитина дуже багато п'є в мене компотів, сухофруктів. Побільше гуляємо. Апельсини, яблука, морковка. Іноді стараюся дати буряк, але це дуже рідко виходить. Дуже у нас без, тільки в одній ковтинці, маючки вдома, босоніж ходить. А от у дорослих свої методи. Чеснок, малина, натуральні якісь ці. Ну і наша закарпатська може бути слив'янка. Все ж варто не забувати, при перших проявах недуги краще звертатися до лікаря. Адже самолікування нерідко шкодить вашому здоров'ю.